Сьома в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Попередньої доби на сході поранено одного українського військового. Зафіксовано 7 обстрілів з боку російських окупантів. Ворог атакував із мінометів, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Під вогонь потрапили позиції армійців поблизу Гнутового, Катеринівки, Тарамчука. Запеклі бої точилися і неподалік хутора Вільного. З різних видів озброєння бойовики обстріляли його двічі за день. Активізувався ворог і в районі міста Щастя, що на Луганщині. Вогнем із автоматичних та станкових гранатометів бойовики намагаються прикрити застосування потужнішої зброї – мінометів. Іноді такі обстріли тривають по кілька годин. На позиціях наших армійців побувала Ірина Баглай. Місто Щастя. Звідси трохи більше як 10 кілометрів і вже окупований Луганськ. Понад рік тут артилерії майже не чули. Цю ділянку фронту вважали чи не найтихішою. Останніх 3 дня пішло загострення. Російські окупанти посеред дня відкрили вогонь по неозброєних військових. Хлопці саме розносили харчі на позиції, як раптом пролунали 2 постріли. Одного бійця поранено в ногу, іншого в живіт. Мені повідомили, що був обстріл, ну, було чуть, і що є у нас ранені. Ну, я ж як це за сумку і побігла ж на допомогу. Усупереч законам війни та міжнародним нормам бойовики не припинили стріляти, навіть розуміючи, що поранених намагаються врятувати. Під час евакуації, безпосередньо при під'їзді медичної машини, обстріли продовжувалися. Але вони вже були не прицільні, вони стріляли в мене. Несподівану стрілянину в командуванні підрозділу пояснюють новоприбулими групами російських снайперів. І це можна судити по характеру поранення, по характеру пострілів. По характеру поранення це десь 7,62 або біля цього. І постріли з дальності 1100-1200. Це професійно підготовлені снайпера. Бійців вдалося врятувати, вони у шпиталі. Наступного дня агресія бойовиків переросла вже в 3-годинний бій. Найманці обстрілювали позиції військових з мінометів та автоматичних гранатометів. Випустили до 300 гранат, приглушуючи виходи 15 мін. Під час розриву гранати з АГС вони робили постріл мінометами для того, щоб пригасити виходи, скажімо так, мінометів, для того, щоб замаскувати позиції тих мінометів. Цього разу бійців не зачепило. Били бойовики з району Веселої гори з 3 мінометів, які добре приховує ландшафт. Піхотинці придушили вогонь ворога і кажуть, до можливих проривів готові. У нас є досвідчені гранатометники з великим досвідом. У нас є запас, от посмотрите, гостинців, так сказати, і вдоль, тут як по прямой, вся техніка, любая вражеська, буде остановлена. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Луганської області. Новини, телеканал Інтер. Українські сапери перемогли на військових змаганнях у Канаді. Вони показали найкращий результат серед команд із 20 країн світу. Головне завдання – на швидкість відшукати та знешкодити різні види вибухівок. А ще розмінувати нашпиговане снаряддями авто і за допомогою робота знищити умовну міну. Змагання саперів у світі влаштовують щороку. Українці беруть у них участь уперше. Тарифи на теплопостачання в деяких регіонах завищені подекуди на 70%. Таку заяву зробила голова Нацкомісії з питань державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Оксана Кривенко. Які аргументи на це у місцевих постачальників тепла, з'ясовували наші журналісти. Опалювальний сезон Івано-Франківську розпочався ще минулого тижня. Надія Коут з острахом чекає на платіжки. За однокімнатну квартиру 30 квадратів жінка віддає майже всю пенсію. В зимі, коли були морози, 1300, навіть більше було. То порахуйте самі, лише саме опалення, а ще там є газ, вода і всі відходи. Це є дорого. Люди скаржаться, ціни на теплопостачання в місті захмарні. З минулої осені підвищувалися двічі. Кажуть, ще більше буде добавка. І за електрику, то я не знаю, куди мені діватися. Я скільки знаю людей за тепло, я не знаю, як люди виживають.
У нас комісія з питань регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг промоніторили тарифи на тепло і з'ясували. В деяких регіонах вони завищені аж на 70%, в Івано-Франківську – на 40%. Річ у тому, що тепло в будинках подають дві компанії. У своїй роботі ми керуємося тільки постановами Національної комісії. Тобто тарифи на теплову енергію не встановлюються для нашого підприємства органами місцевого самоврядування. А от із приватною Станіславською теплоенергетичною компанією справа інша. Якщо в теплокомуненерго є альтернативні джерела енергії, тобто вони використовують не тільки природний газ, а використовують також тверде паливо. Тобто це є специфіка виробництва теплової енергії різного підприємства. Мер Івано-Франківська на своїй сторінці Фейсбук написав, підвищення тарифів було вимушеним кроком, адже приватники відмовлялися розпочати опалювальний сезон і вимагали підняти ціни на 60% та зійшлися на 40%. У Кропивницькому так само тепло в місто подають дві компанії – комунальна і приватна. В останньої менше клієнтів, тому тарифи вищі. Зросла вартість електричної енергії на 15%, вартість води для технологічних потреб та водовідведення на 23%, оплата праці, відповідне відрахування на соціальні заходи також збільшилась. Висновки моніторингу НКРЕ в мерії вважають популістськими і додають, якщо не будуть ухвалювати тарифи, запропоновані постачальниками, ті мають право звернутися до суду. Самі ж теплопостачальні компанії зупинятися на таких розцінках не збираються. У зв'язку з підвищенням ціни на газ, яку прийняв уряд буквально днями, звичайно, це вплине на наш тариф. Ми почнемо оформлення коригування тарифів спочатку в НКРЕ, а потім винесемо, після отримання коригування НКРЕ, ми ще винесемо це питання на коригування тарифу на виконком міської ради. Наскільки саме здорожчає тепло в Кропивницькому, поки невідомо. Але місцеві енергетики вже прогнозують ймовірну вартість – понад 50 гривень за квадратний метр площі. Жанна Дочак, Олена Бринза, новини, телеканал «Інтер». Старий світ стане чистішим. Європарламент підтримав заборону на одноразовий пластик. Ще в травні Єврокомісія висунула пропозицію скоротити вжиток продукції зі шкідливого для довкілля матеріалу. Під заборону потрапили пластикові трубочки, ватні палички, тарілки, столові прибори тощо. Єврокомісія залишилася домовитися з усіма країнами-членами ЄС, щоб закон набув чинності. А поки закон ще не вступив у силу, Франція потерпає від пластику у воді. Кількість пляшок, які опинилися там через людську недбалість, сягає мільйона тонн на рік. Учені наголошують, найбільше страждає флора і фауна на французько-італійській рив'єрі. Там навіть створили фонд, який запрошує всіх охочих стати волонтерами та допомогти очистити воду від непотребу. Прожити життям Фредді Меркюрі. Під таким гаслом у Лондоні відбулася прем'єра стрічки «Богемська рапсодія» про легендарного фронтмена групи «Квін». Чи сподобався фільм глядачам та з якими труднощами зіткнувся актор, що виконує головну роль, розбиралися наші журналісти. Це арена Вемблі. Саме на ній 1985 року відбувся феноменальний виступ групи «Квін», який зібрав рекордних 82 тисячі глядачів. А сьогодні на цьому ж місці зібралися глядачі та світові зірки на прем'єру фільму «Богемська рапсодія» американського кінорежисера Брайана Сінгера. Серед гостей були і першозасновники легендарної групи – барабанщик Роджер Тейлор та клавішник Брайан Мей, які вже поділилися першими враженнями. Доволі незвично дивитися на себе збоку, як і на всю групу «Квін» загалом. Уся стрічка цілковита правда. Я сподіваюся, що фільм сподобається глядачам, і вони зможуть поринути в ті часи, коли ми тільки починали свою кар'єру. Кінострічка перенесе глядача на початок 80-х років і розповість про Фредді Меркюрі, який кинув виклик стереотипам і переміг умовності для того, щоб стати найшанованішим артистом на планеті. Висвітлюються й особисті проблеми Меркюрі, зокрема, людський осуд через його орієнтацію та проблеми з уживанням наркотиків та алкоголю. Прожити життям співака погодився актор єгипетського походження Рамі Малек. Каже, у роль вживався довго, адже головна особливість фронтмена «Квін» – це його непередбачуваність як на сцені, так і у житті. Я передивився дуже багато його виступів і можу запевнити, перейняти його спонтанність було непросто. Його рухи такі непередбачувані. Мені довелося довго тренуватися, щоб хоча б трохи стати схожим на нього. Оцінив роботу Малика і клавішник групи Брайан Мей. Гра Рамі феноменальна. Він просто народжений для цієї ролі. Я начебто знову поринув у ті часи.
Сам актор залишився задоволений своєю грою та відгуками критиків. Із нетерпінням чекає світової прем'єри, яка відбудеться вже 1 листопада. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». Це всі найцікавіші новини на цю годину. Більше розкажемо вже о 8:00. Тоді побачимось. Приємного ранку.